До 10 років за ґратами, якщо не зможеш пояснити походження статків. Депутати розглянули новий законопроект про незаконне збагачення. Відтепер під підозрою доходи, суми яких перевищує 14 мільйонів гривень. Чи підтримали таку ініціативу у парламенті, розкаже Ксенія Барвіненко. Черговий гучний законопроект на порядку денному. Цього разу депутати взялися за корупціонерів. Намагаються повернути у кримінальний кодекс скасовану статтю про незаконне збагачення. Було припинено дуже багато кримінальних проваджень за незаконне збагачення. Мова йде про те, що посадові особи, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, які мають активи, які багато там разів, багато сотень тисяч разів перевищують їхні легальні доходи, на сьогоднішній день отримали легальну можливість їх декларувати, в тому числі за допомогою електронного декларування, тому що негативних юридичних наслідків за набуття таких активів у власність не існує. І знову парламент розколовся на два табори. Слуги народу від ініціативи в захваті. Для тих корупціонерів, які думали, що відмінивши 368 статтю, вони зможуть уникнути відповідальності, вони будуть глибоко розчаровані. Ми знайшли механізм, аби незаконно нажити майно, яке потім не відповідає доходам, було конфісковане в порядку цивільного судочинства в дохід держави. А от в опозиції бачать і небезпеки цього законопроекту. Це дійсно законопроект, який має небезпеку, тому що може бути використаний для розправи з політичними опонентами. Це головний запобіжник, який, ми сподіваємось, буде приберений, коли буде голосування в другому читанні. В першому читанні ми це підтримали. Тому що ми вважаємо, що треба розслідувати те, що сталося, особливо, коли ліквідувались банки, коли за безцінь продавалось майно представникам попереднього режиму, і вони, використовуючи владу, просто закуповували це майно, заводи, фабрики, нерухомі об'єкти, і це треба розслідувати. Але насправді дійсно дуже багато зауважень, і якщо не будуть враховані зауваження, які нададуть можливість захистити від політичних переслідувань в майбутньому, то в другому читанні ми цей закон вже не підтримуємо. До тексту проекту закону додали пункт про те, що перед судом можуть постати навіть так звані треті особи. Тобто звичайні люди, з якими міг спілкуватися ймовірний корупціонер. От ви зараз берете у мене інтерв'ю, а якщо потім до мене будуть якісь питання, хоча я не розумію, які вони можуть бути, то вам можуть сказати, що ми під час цієї розмови, я вам дав вказівку придбати майно. І відтак ваше майно, ваше особисте майно може бути арештоване, передане в агентство з реалізацією арештованого майна АРМА, і після цього продане до того моменту, поки корупціонер буде визнаний винним. І ви поки будете визнані винним. До того ж, рішення суду за цим законопроектом має базуватися на оціночних судженнях. А як суд буде оцінювати докази? У справах про визнання необґрунтовими активів та їх стягнення в дохід держави суд виносить рішення на користь тієї сторони, докази якої були більш переконливими порівняно з доказами іншої сторони. Тобто ніхто не буде доводити, чи ви отримали законно чи незаконно, просто докази більш переконливі чи менш переконливі. Це достатньо оціночне судження, яке ми в судовий процес вносимо. Попри недоліки, документ підтримали 316 народних обранців. Тепер депутати готують поправки до законопроекту, щоб повернути статтю про незаконне збагачення до Кримінального кодексу. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер».